Розбиратися. По-перше, це зовсім різні за своєю суттю органи. По своїй природі і по своїх заявлених і незаявлених цілях. Дивіться, Генпрокуратура, конкретно її прокурор, той самий Дмитро Суд, вже сум невідомий для всіх, робить все можливе, щоб арешт з активів Злочевського було знято. Ну, це як? Судова ухвала. Її не можна по-різному трактувати. Прокурори, військові прокуратури, про яку тут говорилося, допомагають зняти арешт з 18 тисяч тонн вуглю, добутого на окупованій території. В Краматорську суд приймає рішення їх заарештувати, фіскали місцеві добиваються цього арешту, справу передають військову головну прокуратуру, в Печерському суді знімають цей арешт, і прокурор говорить: ви знаєте, суддям, да, мабуть, вже немає підстав це отримувати. Ну, ви мене вибачте. Це що, робота Генеральної прокуратури по боротьбі зі злочинцями? Ну, якби я це трошки іншим собі уявляв. 22 дні не підписується підозра Онищенку генеральним прокурором. Дуже предметно. За цей час Онищенко дозволяє... Оці дні дозволяють Онищенку легалізуватися в Британії, подавши в британський суд подання про отримання політичного притулку. Через це півроку ми не побачимо Онищенка в Україні. З іншого боку, антикорупційне бюро робить те, для чого ми їх створили. Долати корупцію в першу чергу, в правоохоронній системі, в першу чергу, в цій осерді корумпованої правоохоронної системи Генеральній прокуратурі. Що ми бачимо у відповідь? Дуже просто. Прокурор Кулик. Я там не знаю про фантазії антикорупційної прокуратури про 100 тисяч. Антикорупційне бюро розслідує справу незаконного збагачення, де Кулик не може пояснити свої мільйонні статки. Може пояснити. Він зараз говорить, що його дружина цивільна, від якого в нього діти, з якою він живе і катається на закордоном, говорить: я не знаю цієї жінки. Якось так випадково, ну, дитина, ну, буває ж таки. Тобто, чоловік-офіцер відмовляється від власної жінки, щоб не сісти в тюрму. В чому проблема до НАБУ? НАБУ робить свою справу. Ми створили їх, щоб ми таких прокурорів розслідували. Натомість Генпрокуратура в особі Луценка. Бідний Кулик чуть ли не головний розслідувач в прокуратурі. Ну, давайте припустимо, яка різниця? Хай просто пояснить, звідки в нього гроші. Ви працюєте на Курченка. Одне питання. Звідки гроші на квартиру? Піврічна кампанія вибілювання Кулика – жодного пояснення. Йдемо далі. Прокурор СУС. Ну, я не знаю, що ще має зробити прокурор Генеральної прокуратури, щоб його нарешті, ну, хоча б, не знаю, ну, звільнили. Дивіться. Збрехав свої в Луценківській декларації доброчесності. Казав Юрій Віталійович, вам, депутатам, всі, хто гади збрешуть, підуть в тюрму. СУС катався на Q7 Audi, не самій дешевій машині, мабуть, одній з найдорожчих, яка була записана 85-річну його бабусю. Як ви розумієте, в декларації доброчесності цього не було. Луценко, не бачу, не знаю. СУС незаконно затримав, я тут наголошу, двох працівників антикорупційного бюро, які вели негласне спостереження, маючи на це ухвалу суду. Натомість їх незаконно позбавили волі, кримінальний злочин, на 12 годин. Назвемо це юридично. Застосовували засоби фізичного впливу. Ну, в реальності відтягували века з ножом і казали, ти зараз віки відріжемо. Ну, тобто, я перепрошую, це що в нас, такі, ну, органи спільно діють? Ні. Антикорупційна прокуратура, антикорупційне бюро робить те, що ми, для чого ми її створили, за що ми її оплачуємо, її роботу, бореться з корупцією, в тому числі в правоохоронній системі. Генеральна прокуратура робить те, що вона робила всі останні роки, захищає цю корумповану систему. І це всім очевидно. Дивіться, в Генеральній прокуратурі працює 13 тисяч людей. 13 тисяч. В антикорупційному бюро працює зараз 550 людей. З них 130 детективи. Це неспівставимі, ну, сили з Генеральної прокуратури. При цьому, якщо прийняти результати, можемо про них продискутувати. В чому проблема? Проблема з судовими вироками. І це правда проблема. 27 обвинувальних актів за результатами роботи НАБУ було передано в суд. 2/3 з них в лютому цього року. Як ви думаєте, скільки рішень винесли суди?
по суті, два. Из 27. Из 27 выдавали картину. Как раз Леонид Ємець перед вами спрашивал о результатах деятельности НАБУ. Леонид, два суди. Вам, мне кажется, будет интересно. Один из них, они засвідчили угоду зі слідством. Ну, там, ну не могли ніяк зіпсувати. Там вже прокурор, детектив, підозрюваний. Інша – штраф одному судді. З 27 справ, ви чудово знаєте, підготовче засідання через 5 днів призначається після передачі обвинувального акту в суд. Дві треті справ лежать з лютого без початку першого навіть засідання. Про що я кажу? Про те, що допоки не буде реформована судова система, а ми це бачимо виключно в форматі створення антикорупційного суду, доти робота КПЗ антикорупційним бюро не буде до кінця давати результат. Да, по їхніх справах багато повернуто в державу. В рамках цивільних проваджень розірвані договори, через які витікали гроші з «Запоріжжяобленерго», да, компенсували по державній зерновій компанії. Там було 40 мільйонів, там, мені здається, було 200 з чимось мільйонів. Але, друзі, ми створювали цю систему для посадки і конфіскації. Без судів нормальних цього не буде. Так, да, возникає вопрос, Віталій, який логічний для наших зрителей зараз. Стоїло ли без реформи судебної системи створити національне антикорупційне бюро, яким, представителем якого, як ви говорите, ножом будуть відтягувати віки? Дивіться, чудове питання, але є логіка реформи. Якщо в ідеальний британський суд корумпований прокурор приносить відсутність доказів, британський суд виправдає винного. Якщо класному британському прокурору, який збирається піти в британський суд, слідчий на етапі досудового розслідування не надає доказової бази, йому нема чим іти в суд. Тому логіка реформи полягала в іншому. Спочатку досудовка, антикорупційне бюро. Потім спеціалізована прокуратура, оформлення доказів і похід в суд. І лише останній етап суд. Якби ми програли десь на цьому етапі, не було смислу навіть суд створювати. Етапи показали ефективність. Питання в суді. Так, Ігор, будь ласка.